Баскетбол у Дніпрі може стати не стільки спортивним видовищем, скільки світською розвагою. Принаймні так виглядав зал СК «Шинник» 21 вересня, коли там розігрували Кубок України два клуби – «Дніпро» та «Хімік» із міста Южне Одеської області. Матчі нашого клубу завжди збирають повні зали, але цього разу було особливо багато селебрітіс. Надмірну увагу викликала участь у грі захисника під номером 45. Григорій Коломойський – новачок у клубі, він вперше вийшов на поле у складі команди. Провів трохи більше за 3 хвилини, особливо ніяк себе не проявив, утім разом із командою виборов першу нагороду сезону. Але фотографувалися після гри переважно не з Грегом, а з його батьком. Ігор Коломойський відвідав обидві зустрічі – і в Южному, і в Дніпрі. Уважно слідкував за перебігом подій і не відмовив Коломойському-молодшому у селфі. За інсайдерською інформацією, перемовини про реконструкцію спортивного комплексу «Метеор» із бізнесменом вже ведуться. «Шинник» уже явно замалий для усіх фанатів баскетболу.